Я Джек. Еліс. І часто ви граєте у рольові ігри? До чого ці питання? Справжнє ім'я вашої дружини – Ганна Палар. Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах. Даруйте. Що? Усім привіт, друзі! З вами Кіномозок і нова прем'єра під назвою «Рольові ігри». Не люблю я таке казати, але таки так, критики виявилися праві. Але за традицією потрохи за все. За сюжет, за акторів, за недоліки фільму і трохи за те, як можна було б це виправити. Тож, сідайте зручніше і починаємо. У липні 2020 року було оголошено, що студіо Canal та The Picture Company придбали сценарій до трилеру «Рольові ігри», написаний Сетом Оуеном, за оригінальною ідеєю Джорджа Геллера. У липні 2021 було оголошено, що Кейлі Куоко веде переговори про те, щоб знятися у фільмі, а також стати його продюсером. У жовтні 2021-го повідомилося, що Томас Вінсент буде режисером, а також були підтверджені ролі Кейлі як акторки та продюсерки. Основні зйомки розпочалися у липні 2022-го у Берліні, Німеччина. В центрі подій подружня пара Емма та Дейв, які живуть звичайним сімейним життям. Як Небраска? Там, як завжди. Але так лише здається, адже Дейв ні сном, ні духом про справжню професію своєї другої половинки, яка, сюрприз номер один, виявляється професійним кілером. І весь той час, що вони були одружені, сюрприз номер два, брехала йому про те, хто вона така. Справжнє ім'я вашої дружини – Ганна Палар. Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах. Даруйте. Що? Така собі правдива брехня у стилі Арнольда Шварценеггера. Тут і фальшива особистість, і складне дитинство, весь комплект. У багатьох опис даної кінокартини викличе асоціацію з цим старим бойовиком. І насправді, якби творці зробили щось подібне, могло б вийти дійсно прикольно, але, на жаль, реалізація дуже сильно підкачала, про що я розкажу у розділі номер 5. Головну роль у фільмі виконує зірка теорії великого вибуху Кейлі Куоко. До речі, закладається, що саме їй належить ідея закинути у фільм відсилання на великий вибух, оскільки її зв'язкового звуть Радж. Ні. Учасно, так? Компанію Кейлі склали Девід О'Єлоу, відомий за фільмами «Повстання планети Мавп», «Джек Річер» та іншими. Біл Найє, якого після «Піратів Карибського моря» відмовляється впізнавати без гриму. Та Коні Нільсен, яку ви можете пам'ятати як мати диво жінки у нині покійному кіновсесвіті DC. Як бачите, акторський склад у фільмі непоганий, що вкупі з цікавою ідеєю стає другим його плюсом. Але над професійним підходом треба ще працювати і працювати. Фільм заявлено як комедійний бойовик, і якщо на початку натяки на це справді були, то от потім все скотилося у напівдраму, напівнезрозуміло що, бо ставитися до того, що відбувається на екрані, серйозно не виходить, але при цьому і посміятися немає з чого. Ще й ця музика, яка постійно грає. В даному випадку це подвійний прокол, адже справді веселі фільми про кілерів існують. Як приклад, згадайте 9 ярдів та його сиквел. Особливо сцену, у якій Ос та Джиммі набухалися. Що це таке? Те, що ми з тобою будували півночі. До біса її. Чого б це? Від пірамідок я плачу.
Що діється? Що з тобою коїться? Куди ти подався? Чек. Рахунок. Отже, початок у фільму був багатообіцяючим. Сцена в готелі, в якій Емма та Дейв натикаються на іншого кілера, справді вийшла кумедною, після чого сюжет понесло кудись не туди. Як же можна було виправити ситуацію? Давай, з чого почати? По-перше, Емма. Її персонажі, як на мене, варто було подавати інакше, бо за сюжетом вона ніби як хоче все кинути, але не те, щоб дуже сильно, бо, як вона сама каже, робота їй подобається. А от якби на початку фільму вона зустріла Дейва, справді кинула б усе заради нього, і кілька років потому її знову вистежили і примусили взяти чергове завдання, погрожуючи розповісти йому, хто вона така, було б уже краще. Так, принаймні, можна було б повірити в те, що вона справді хоче вести нормальне життя. По-друге, чоловік Емми Дейв. Як персонаж він нудний, а в одній зі сцен просто таки їй каже: «Вбивати – це погано, це неприйнятно». Мабуть, це мало бути смішно, але натомість виглядає абсурдно. Йому варто було дати більш вагому та цікаву роль у сюжеті. Наприклад, зробити його копом, який розслідує справу про вбивство, скоєне Еммою, і навколо цього вже будувати гумор. По-третє, фільму конче бракує бадьорого екшену, як, наприклад, у «Бджолярі», який, до речі, ще й досі йде в кінотеатрах. Чергове замовлення Емми, яке ми бачимо на самому початку, можна було зробити набагато динамічнішим і загалом додати більше добре поставлених перестрілок та бійок. Ну і четверте – це організація, на яку працює Емма. Про неї варто було розказати детальніше і зробити її більше схожою на справжню організацію кілерів, а не на жіночий клуб. Бо в кінці, коли вони викрадають усю родину, то дітям там дають і морозиво, і ігрову приставку, а Еммі починають розказувати, мовляв, ми ж усі сім'я і можемо нею бути і так далі, і все це подається на повному серйозі. Мені, наприклад, відразу згадався момент з серіалу «Шерлок». Ви не дуже налякані. А ви не дуже страшні. Так. А ще я так і не зрозумів, ким саме для Емми є головна лиходійка, яку грає Конні Нільсен. Чи вона її прийомна матір, чи просто навчила її вбивати людей і стала посилати на завдання. Словом, незрозуміло. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть непоганий задум і акторський склад. Тоді як серед мінусів – відсутність хорошого гумору, брак екшену, а також нехтування важливими для сюжету деталями. Таким чином від мене фільм отримує 4 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви цей фільм і чи погоджуєтеся ви зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. Побачимося у нових відео!